Свято наближається, тож все частіше постає питання, як зустріти Новий рік, розважитися та куди піти, аби свята пройшли весело та запам'яталися. Про те, що приготували для дніпрян та гостей міста на новорічні та різдвяні свята, сьогодні розкаже заступниця начальника управління культури Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Людмила Кудряшова. Вітаю вас, пані Людмило, у студії Вітаю. «Відкритого». Цьогоріч місто прикрасили, особливо по-святковому. Розкажіть, святкування Нового року буде таким же масштабним? Я думаю, навіть більше. Всі і дорослі, і діти завжди чекають новорічних свят. Це різдвяних, це головні свята року. І всі хочуть, щоб вони були святкові, казкові, незвичайні. І для цього місто потурбувалось, щоб створити святковий настрій на весь рік для всіх містян. Цього року кількість святкових локацій набагато збільшилась. Кожен невеличкий мікрорайон міста, житловий масив, має свою ялинку. На сьогоднішній день, починаючи з 15 числа, з 15 грудня, відкрились ялинки на житловому масиві «Західний», на лівобережжі, біля палацу «Металург», скверу Сачова, ялинка і святкова локація, на житловому масиві «Північний», біля палацу культури «Північний», святкова ялинка і святкова локація, на житловому масиві «Лівобережний», в сквері «Слобожанський» чудова ялинка, на «Червоному камні» також відкрита ялинка. Святкова локація створена, казкова святкова локація створена на фестивальному причалі. Розкажіть, будь ласка, яка святкова програма запланована в ніч 31 грудня на 1 січня? Ну, по-перше, я хочу сказати, що всі містяни можуть на ці перелічені ялинки, які я зазначила локації, прийти і зустріти Новий рік своїми друзями. Саме на Європейському бульварі передбачена святкова програма, яку ініціював Міжнародний культурний фонд «Культурна столиця». Вони вийшли з ініціативою до міської ради і запропонували своїми силами провести з 23.00 святкову програму біля центральної ялинки міста. Там передбачається виступ гуртів, крім того, буде джазовий оркестр понтонно-мостового оркестру і буде святкова дискотека з діджеєм. Які заходи заплановані у місті на післяноворічні свята і різдвяні дні? У нас новорічні і різдвяні свята розпочались в місті з 19 грудня і продовжаться вони до 14 січня. Крім того, ще хочу зазначити, що в кожному парку міста відкрита новорічна ялинка. Це і парк Прибережний, і парк Зелений Гай, парк Шевченка, парк Глоби. Скрізь стоять чарівні новорічні ялинки і чекають своїх гостей. Де дніпряни можуть ознайомитися із розкладом святкових подій? Всі святкові події ви можете побачити на сайті міської ради і вже вони є в мережі інтернет. Крім того, я хочу зазначити, що саме казкові вистави, святкові шоу будуть іти в яскравих наших концертних залах будинків культури. Всі будинки культури, які на території нашого міста, нашого відділення, вони підготували свої святкові програми, свої святкові казки. Тому, будь ласка, запрошуємо, приводьте своїх дітей і насолоджуйтесь новорічними святами. Дякую, пані Людмило, що завітала на відкритий. А я нагадую, сьогодні гостею нашої студії була заступниця начальника управління культури Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Людмила Кудряшова. Говорила про те, як весело зустріти Новий рік у Дніпрі та які активності заплановані на різдвяні свята.